Дефіцит суддів на Рівненщині. Жителі одного із районів уже понад 2,5 місяці не можуть звернутися із позовом. Жодного служителя Феміди там не залишилося. Чому так сталося і що з цим робити, дізнавалася Жанна Сидорук. У Радивилівському районному суді судові засідання не проходять уже майже 3 місяці. Останні судові засідання були 12 липня. Кримінальна справа останній раз розглядалася 11 липня. 3 судді подали у відставку ще 3 роки тому. Відтоді посади вакантні. Донедавна правосуддя звершували відряджені судді, але і їхні терміни добігли кінця. Від середини липня в цій судовій залі проходять засідання лише в кримінальних справах. До того ж, лише онлайн. Організувати відеоконференц-зв'язок з іншими не тільки судами, а й колоніями, тюрмами. Якщо кримінальних злочинців можуть покарати хоча б дистанційно, то цивільні та адміністративні справи в цьому суді лише складаються на купу. Свого розгляду вони чекають місяцями. Залишок нерозглянутих справ від попереднього судді близько 900 справ. І вже за той період, як нема судді, то теж назбиралося вже близько 200 справ. Чекаємо, поки прийдуть судді. Не дочекаються правосуддя, до прикладу, п'яні за кермом. Таких тут спіймали 50. Терміни розгляду їхніх протоколів уже спливають. Справи про адмінправопорушення, там всіх короткий строк притягнення до адмінвідповідальності. Буксування правосуддя обмежує і юристів. Клієнтам пояснюють, на аліменти чи спадок доведеться зачекати. Просять там нашу справу перевести в якийсь інший суд. Це процесуально зробити неможливо. Стараємося пояснити, що ми не можемо нічого зробити в даній ситуації. Радивилівський райсуд наразі єдиний на Рівненщині, де немає жодного судді. Ще в 3 районах області один суддя розглядає справи за 3, а то й 5. Служителів Феміди бракує в усіх судах області. Із 23 суддів Рівненського апеляційного суду, які ми мали би працювати по штату, здійснює правосуддя на сьогоднішній день лише 12 суддів. По штатному розпису в місцевих судах мало би працювати і здійснювати правосуддя 106 суддів, однак працює і здійснює правосуддя лише 71 суддя. Щоб розв'язати кадрову проблему, керівництво апеляційної інстанції не раз зверталося до Вищої кваліфікаційної комісії. Але там чекають реорганізації, тож усі запити поки що без відповіді. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область.